Trzeba wycofała. Trzeba wycofała. No, po prostu. Jest. Zata mała. Zarwę. Zarwę. Gdzie ty chcesz? Ci sopra. Ci sopra. Allora. Ci sopra. Денис перший рік приймає участь у United Time Attack Series, але починаючи з першого етапу вже знайшов до перемог у своєму класі. І завтра буде змагатися за перше місце. Все, у нас денег мало, поэтому садись уже. Давайте поддержим сегодня. І також з'їва наші гості. Це Завілов Євген, також міста Одеса на Мазді MX-5. Это все лишь вес, естественно, а вес имеет значение в тайм-атак точно. Мы желаем удачи, и, конечно же, давайте крупными аплодисментами встретим этот уникальный автомобиль. Действительно, легенда, да, легенда. Вы, конечно, помните этот автомобиль по легендарным гонкам Граунд, Спейс, но он был чуть другом кузове, но не по сами честь, не по сами. Так, в том кузове у нас также Наступний учасник – це 64-й номер. Це Опель Астра OPC з міста Дніпро. Кермує Мікстепов Андрій, це команда CRC. Андрій у нас у двох класах одразу їде, пройшов кваліфікацію на класу Кросспорт. Став класі змагається на їх напрямку. Андрій так каже, що Опель не тільки хорошо гнів, но ще й неплохо їде, да?